за умов невиснажливого використання довкілля, навколишні території, зокрема посадки, луки, які межують з агроландшафтами і які не знаходяться під постійним пестицидним пресингом найближчих агроландшафтів, де використовується хімія, от за відсутності таких явищ, вони набувають все більшої такої резерватної функції. Так? Тобто в органіці можна значною мірою покладатися саме на природний фон ентомофагів, який в умовах інтенсивного сільського господарства, звісно, дуже невисокий або взагалі майже відсутній. Тобто в такий спосіб та сама посадка чи найближчі луки, вони можуть фігурувати в якості такої собі природної біофабрики, і відповідно на ресурси ці природні можна покладатися значною мірою. Скажімо, до прикладу, цього року на кукурудзяному полі ми знаходили велику кількість комах ентомофагів, не тільки трихограми, а й інших, які взагалі вважалися нечисельними, і, скажімо, біологія яких потребує подальшого дослідження і так далі, так далі. Але треба врахувати, що вони знаходилися всередині кукурудзяного поля, і яке за умови сівозміни попередньо там була зовсім інша культура, проводилася оранка і так далі, так далі. Тобто це приклади колонізації, власне, за один сезон.